Вони тепер працюють і в суботу. З 23 листопада оновлений пункт щеплення Центру первинної медико-санітарної допомоги відкритий і по суботах з 9 до 13 години. Вже першої робочої суботи охочих зробити щеплення вистачало. В суботу доросле населення було 32 чоловіки. Ну, доросле населення ми щеплюємо зараз тільки від дифтерії і правця. Це безкоштовно. Щеплюється ще від грипу, але ці вакцини треба за власний кошт закуповувати. Доросле населення ми привели десь за цей місяць 1350 чоловік. Дітей трошки менше, 500, десь там 20, десь отаке. Питання про те, чи варто робити щеплення, чи ні, останні роки не було жвавого обговорення. Відсутність колективного імунітету привело до спалаху кору та дифтерії в Україні, що змусило багатьох переосмислити необхідність вакцинації. Що стосується епідситуації по коростені, то в нас контрольована ситуація по кору та дифтерії. На даний час не зареєстровано жодного випадку дифтерії та кору як серед дорослого, так і дитячого населення. Під ґрунтом є те, що 75% дітей в рік щеплені проти кору, тобто недоотримали щеплення, це ті дітки, які ще не мають, не виповнився рік до кінця року. І позитивним є те, що 103% щеплено всіх дітей старше 6-річного віку, тобто борги практично ми всі ліквідували. Стосовно дифтерії не так все добре. Вакцинацію проти дифтерії до року показник у нас 79% на 1 жовтня, сьогодні 83%. Тобто до 90, я так думаю, до кінця року отих норм, які потрібні для ліквідації цього страшного захворювання, я думаю, що ми досягнемо. То серед дорослого у нас тільки щеплено 49%. Єдиний захист від цих небезпечних хвороб – це щеплення, говорить Лариса Малихіна. Тому і вирішили піти на зустріч коростенцям та почали вакцинувати мешканців міста і в суботу. Всі необхідні вакцини є, як і ті, що потрібні дітям відповідно до графіку щеплень. Наш заклад на сьогоднішній день повністю забезпечений вакцинами. Вакцинами проти дифтерії, кашлюка, гемофільної інфекції, гепатиту, поліомієліту. Хочу сказати, що в цьому році вперше на вакцинацію дітей в 2 місяці отримали нову комбіновану юнісефовську вакцину, яка містить в себе АКДП, хіп і гепатит. Завдяки міській владі закупили туберкуліна 200 тисяч для проведення реакції МАНТУ. Вакцина, що є в наявності, вся сертифікована, зберігається відповідно до вимог і відкривається перед самим щепленням. Якщо ж бажаєте придбати власним коштом, така можливість теж є через аптечну мережу. Варто лише у пункті щеплення взяти сумку-холодильник. Сумка-холодильник, куди-сюди кладеться холодовий елемент, термометр, і можна переносити у ній вакцину. Ми даємо, хто люди бажає купити за свій кошт. Чи часто звертаються, щоб взяти її? Часто, так. Да. В основному для маленьких дітей. Купляють в аптеках від дифтерії, коклюш, дифтерія і правець. А вони обов'язково приносять чек із часом, коли вони купили в аптеці, і сертифікат якості приносять з собою. Все. Ми дивимося і робимо щеплення. Пункт щеплення працює в приміщенні дитячої поліклініки. Перший поверх, педіатричне відділення, кабінет 109. З понеділка по п'ятницю з 8 до 18 години. У суботу з 9 до 13. Щеплення проводиться у дітей відповідно до календаря щеплень. Дорослі можуть звертатись у будь-який час. Перед щепленням обов'язковий огляд лікаря.